Своєю лампадою для того, щоб ви побачити і оголосити зараз для вас список тих людей, які дарують нам сьогодні велику радість справжнього великого професійного футболу. Вітаємо! Національна збірна України з футболу серед ветеранів. Головний тренер Анатолій Дем'яненко. Далі велика подяка компанії «Агробізнес», власнику, людині, меценату, який допоміг організувати сьогодні цей вечір, без якого ну важко уявити собі було би сьогодні справді в Україні великий футбол і нашу сьогоднішню зустріч. Олег Собуцький. Скажіть мені, чи треба представляти маестро Мирона Богдановича Маркевича? На поле виходять Едуард Цихмайструк, Сергій Нагорняк, Владислав Бащук, Юрій Максимов, Віталій Рева, Андрій Оксимець, Володимир Єзерський, Олег Шалаєв, В'ячеслав Шевчук, Сергій Назаренко, Олександр Венглинський, В'ячеслав Свідерський, Віктор Мороз, Євген Левченко і Віталій Самойлов. Дякуємо нашим зіркам і ветеранам на полі цього чудового стадіону. Господарі сьогодні збірна Канади ветеранів, команда, за яку виступають Даніель Амарал з Португалії, Джованні Анісі з Італії, Роб Кембел з Шотландії, Роб Ковасін з Італії, Марко Д'Альфонсо, Італія, Майк Делуча, Італія, Уго Феллі, Італія, Михайло Гурка з України, Володимир Коваль, Україна, Александро Монтерро, Уругвай, Карло Лор, Тринідад, Альваро Аябус, Уругвай, Антоні Альвес, Португалія, Свободан Штіц, Сербія, Джозе Морейра, Португалія, Мірко Медіч, Сербія, Марк Янкович, Сербія, Сам Бетего, Португалія і Дженні Ороско, Португалія. Великий футбол, який починається за декілька хвилин після виконання державних славнів Оленка Крупа і Катерина Вайнберг. Шановне товариство, для виконання національних гімнів, будь ласка, прохання всіх встати. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам братя молоді. Запануєм і ми, браття,
Дякувати всім, хто допоміг організувати сьогоднішнє спортивне футбольне свято. Спонсори сьогоднішнього матчу – компанія «Агробізнес» з України. Велика подяка! Компанія і смачна крамниця «Еді Міт енд Делі» у Міссісага. Корпорація «Міст», кредитові спілки українські, всі ті, хто допомагав, прийшов, тратив час і свої гроші для того, щоб організувати сьогоднішній вечір на цьому чудовому стадіоні. Українські футбольні клуби, група ентузіастів, ініціативна група, яка це все створила. Нехай живе великий футбол і нехай перемагає сильніший. Вітаємо всіх і насолоджуємося улюбленою грою мільйонів. Наша ручка не тряслися.
Влада, фото, Влад, фото, во. Hey, hey!
Thank you.
Yeah, you're right. Someone's coming around.
Команди, це останній день, неділю, відбудеться бенкет, на який ми запрошуємо всіх вас. Квитки, ви можете зустрітися, поговорити з нашими зірками, будете мати змогу поспілкуватися і запитати у них про їхнє життя і що вони роблять тут. Я ще раз хочу всіх вас запросити на цей бенкет. Квитки є по $100. І цей бенкет відбудеться в неділю в 5 годині вечора в ресторані «Золотий лев». Якщо хтось має бажання прийти на цей бенкет, можете звернутися персонально до мене або до організаторів поїздки цієї збірної України. Давай!
Ha ha ha!
Thank you.
Треба! О! Треба! О! Треба! О! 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 Oh!
Треба! Хо! Треба! Хо! Треба! Хо!
Thank you.